ледяной горою айсберг из тумана вырастает и несет его течение по бескрайним морям. Хорошо тому, кто знает, как опасен в океане, как опасен в океане айсберг встречным кораблям. А я про все на свете с тобою забываю, любовь, как море, бросаюсь головой, а ты такой холодный, как айсберг в океане, и все твои печали под черной водой, и все твои печали. Гаряча, як сонце у Єгипті. Примадонна українського телебачення Олександр Алла Борисівна Педан. Кум, як я тобі сьогодні? Ну який я вам кум? Максимка. Максимка, йди додому. Час їсти, добре? Я вже прибрався і роблю уроки. Отже, сьогодні я, Алла Борисівна Педан Пугачова, разом з Максимом Галкіним граємо група «Куль». Сьогодні ми розіграємо путівку на двох до Єгипту. Наш туристичний спонсор програми «Анекс Тур». А далі в суперфіналі ви будете змагатися за 50 тисяч гривень. Я пропоную перший відбірний тур. Максим, став три питання нашій аудиторії, я йду до них. Задоволенням. Як називають питання, яке не потребує відповіді? Металіст з Харкова, шахтар з Донецька, звідки чорноморець? Скільки баранів товариш Саахов віддав за активістку та комсомолку Ніну? Може, заставили Аллу Борисівну бігати по сходах? Це дороге шоу у нас, дороге. Ну, вставай, солдатик, люблю солдатів. Ти хто? Роман. Лудець, скажи перше. Аксіома. Аксіома. Сядь, Роман, ти мені не цікавий, люблю здорових і розумних. Алла, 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 кричіть мені оця малолетка. Алла, скільки ти за Максима віддала баранів? Льоша, Алла втомилась, іди сам сюди, давай. Риторичне, Одеса і 20. Скільки? 20. 20. 20. А давай кажи тепер, звідки ти? Київ. Що за костюм такий? Ну, я Ромео. А я твоя Жулієтта на цей вечір. Ти граєш в нашому шоу. Ну, а я прошу Максима поставити ще три питання. Іди готуйся, біжиш, біжи. Отже, увага! Скільки кольорів має національний прапор Італії? Яка тварина першою полетіла в космос? Як називають жанр живопису, в якому працював Ай Вазовський? Я хочу от побачити оце чудо. Вставай, чудо, ти перше підстрибнула. Кажи. Три кольори, собака і Маріна. Маріна в стілі. А що це за костюм, власне? Обіз'янка, я її красива, її розумна. Ви знаєте, Валечка, мені здається, що ще трошечки ви будете дуже відома, як наші персони в нашому конкурсі. Конкурс, який називається «Відомі персони». Щось мене ця обіз'янка загнала в ступор. Але така весела, комедна, ніби як я, Льоша. Ти граєш в конкурсі, який називається «Відомі персони». Отже, Льоша, красивий молодий Роман, тобі буде зараз завдання одягнути цих зараз нікому невідомих персонажів. На кожного з них по комплекту одягу, по 5 предметів. Всього 15, в тебе буде 90 секунд. Коли ти їх одягнеш, ми підрахуємо всі предмети, і ти мені назвеш кожного персонажа. Якщо ти вгадаєш, я дам тобі
1 бал за кожен предмет і 5 балів за кожну персону. Все зрозуміло? Так. 90 секунд про все. І я прошу предмети до нас в студію. Ну, Ромео, дерзай. Час пішов! Ой, Ромео, Ромео. Максим, віриш в Ромео чи ні? А нашу Максиму з ним говорити. Давай, Льоша. Ромео. Так, так, молодець. Який спритний Ромео. Так. А кому була бур? Сюди. Сюди. Ще залишається предмет, і в тебе є 45 секунд. Давай, давай, думай, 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 думай. Ну, нехай сюди, бо там вже немає куди, правильно? Ще залишається бакенбарди, перо. Клади, клади де-небудь. Все, пусто. Я зупиняю час. 26 секунд. На все, про все, молодець. Зараз перераховуємо предмети. Шаровари. Так? Так. Шабля. Так. Булава. Так, кінь, так. Козацький, головний убір, теж так. Хто це? Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький, правильно, ще 5 балів. Накидка, так. Циліндр, так. Бакенбарди, так. Перо, так. І, звісно, оцей пістоль, теж так. Хто це? Шерлок Холмс, правда? Ти подумав? Пушкін. Тебе вже. Отже, червона шапочка. Що вона тут робить? Ну, це... Це персонаж казки «Червона шапочка»? Ні. Ні? Добре, зараз дізнаємося. Зараховую. Далі. Гідрокостюм. Ласти, маска і ось таке маленьке Немо. Хто це? Це персонаж, який я любив з дитинства, любив дивитися всі його передачі. І це Жак-Ів Кусто. Просто неймовірно. Окрім того, що ти зробив це швидше, ніж тебе закінчився час, ти вгадав всіх персонажів, я тебе вітаю! І, можливо, ти вийдеш до суперфіналу! В тебе 30 балів, і ти такий розумний, здається, як мій Максимка. Максимка, я з тобою поговорю попізніше, а зараз я запрошую другого гравця на сцену! Ану, Валя, зробіть ще раз так. Клас! Валечка, дивіться, конкурс називається «Відомі персони». Зараз їх ніхто не знає, тому що вони голі. Так от, треба буде їх одягнути за 90 секунд. Я порахую за кожен предмет 1 бал, за кожну вгадану персону. Ще 5 балів. Час пішов, предмети в студію! Валечка, вихопуйте прямо в нього з рук. Так, десь. Так, і на вішаках вішайте, вішайте, вішайте. Валя, Валя, там є вішаки. Я допоможу. Так. Валечка, Валечка. Валя, Валя, вам допомагає сама Алла Борисівна Пугачова. Так. Так. Дивно. Ой-ой. Ой-ой, Валя, ви таке спритна, аж не можу. Валечка, а коментуйте, що це ви куди кладете? Це що у вас? Це вістач, це два в одному. Валя! Ну що, все? Валечка, у вас є 30 секунд, ви можете ще розкладати їх 30 секунд, не поспішайте. Ой, Валя, ви знаєте, ви дещо ще забули. Валя, ще оце. Ще оце. Це вуса. Так, це вуса. Сюди. Так, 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 так. Валечка, все, час зупиняємо. Валечка, зараз будемо вгадувати, чи ви правильно все розклали. Отже, я, в принципі, бачу тут майже повний комплект. Вуса. Так. Оцей красивий фрак. Так? Так.
Ця палиця? Так. І навіть капелюх. Ну, єдине, що біля ніг, а мав бути тут, так. А мікрофон не звідси. 4 предмети, але дам 5 балів, якщо ви зараз скажете, хто це. Чарлі Чаплін. Браво, Чарлі Чаплін, їдемо далі. О, Боже. Валя, а що ці груди роблять на плечі? Валя, давайте ми їх спробуємо десь притулити. Груди не звідси. Ну, от відверто кажучи, не звідси. Бо груди і шаровари я б, напевно, що не одягнула. Бо також не звідси. Шаровари. Так. Мавпочка. Так. І зрештою цей капелюх теж не звідси. Два предмети. Хто це, як ви думаєте? Хто це? Дядюшка. Це мав би бути Аладдін, якби ви йому поклали оцей... Так. Козаки в Таїланді. Якщо б ви поклали лампу Аладдіна, якщо б ви дали йому ось цю шапочку, ну і зрештою, напевно, що ось той кітель, який символізує собою що? Я пілоту під ноги стелю коври. Отже, в нас тут є від сердючки, яку ви вже вгадали, я даю вам 5 балів, тому що ось це сердючка, тому що в неї є кітель, в неї було боа, в неї була б ось така шапочка, ну і, звісно, ось ці красиві груди. Правильно! У вас 17 балів. Це непоганий результат. Давайте підтримуємо Валечку. Вона дуже переживає, тому що в нас грають люди з народу. І це дуже добре. Валечка, я бажаю вам успіху. І зараз ми дізнаємося, чи виграєте ви чи ні. Валя, дай 5 алі. Молодець. Отже, Льоша і Валя. Як ви думаєте, хто переміг в цьому конкурсі? 30 проти 17. Льоша перемагає! Льоша, твоя доля далі така. Ти крокуєш у півфінал. Ми й там з тобою побачимось. Ти будеш змагатися за путівочку на двох. Валечка, я вам щиро дякую. Ви красива, неймовірна, швидка. І вас люблять! Наші шановні глядачі, я пропоную вам теж взяти участь у нашому шоу. Я називаю це квест на дивані. Ви також можете виграти путівку на двох за кордон. Для цього заходьте на сайт нового каналу і дивіться наше шоу. Правила я розкажу трошки пізніше. Прошу, три питання. Увага! Яка країна є батьківщиною покемонів? Який гурт заспівав про оленів? Оленів небритих, неголених. В якому виді спорту чемпіоном світу став українець Руслан Пономарьов? Тігра! Тігра, йди сюди, бо не гоже. Алі Борисівні, ходити до тігрів. Так, Японія. Японія. Гурт Тік. Гурт Тік. І шахи. Тігра! Як звати? Віталік. Що за костюм? Тігруля, Винні-Пух. Де вкрав? Сам шив. Серйозно? Так. Да. У вас є діти? Син. Хотіли побавити? Так. Віталік, чим займаєтеся, крім того, що шити, девакувати костюми? Роботою логістом в транспортній компанії. Чуєте, а ваша жінка сподобала цей костюм чи ні? Так. Да. Ми були на новогодній праздник. Ви з нею грали в тігрюлю? Да. Отже, Віталік, ви граєте в нас на майданчику! Я вас вітаю! Макс, постав питання, ну. Гала, ну що ти причепилась? Ну, звичайно, поставлю, сам знаю. Який острів називають Островом Свободи? З якого металу зроблено кубок Стенлі? В ліфті 4 ряди кнопок, по 8 в кожній. Який поверх найвищий? Вставай! Вставай, чаклун! Куба. Куба. Острів Свободи. Так. Кубок Стенлі, можу помилитись, срібло. А може ти і не помилитись. І третє. 16. На жаль, ні, я йду до Манюні. Манюня. Манюня тут. Манюня, привет. Привет. Перше. Куба. Срібло. 32. Скажи, будь ласка, а де ти живеш? В Хрущовці чи ні? Ні. Яка висота стелі в тебе вдома? 2,20.
тебе дуже чиста стеля, напевно, що мені здається. Бо ти її своєю головою витираєш. А чим займаєшся? Я в охороні роботаю. Де? В охороні. Зоопарку? Дуже непримітний охоронець. Рекомендую. Макс, тобі такого не треба? Дякую, Алла. В мене є ти. Мені більше нікого не треба. Отже, Манюня, наступний конкурс називається «Абракадабра» і ти, Тігрюля, в ньому беруть участь! Ну, а я хотіла б звернутися до наших шановних телеглядачів. Пам'ятаєте нашу забаву, яка називається «Квест на дивані»? Сподіваюся, що так. А ось і правило. Зараз ви, не виходячи з дому, можете виграти путівочку на двох за кордон. Що треба зробити? Треба слухати уважно питання, які я буду ставити протягом нашої передачі. Треба зайти на сайт нового каналу, адресу ви зараз бачите, відповісти. До речі, відповідати можна протягом нашої передачі і ще 30 хвилин після. Чекайте на запитання! Конкурс називається «Абракадабра». Будеш грати ось так, інакше я тебе не випускаю на новий данчик. Добре. Так от, на екрані будуть показувати тобі слова, літери в яких поміняні місцями. Тобі треба буде відгадати якомога більше слів. Усього їх 15, в тебе є 90 секунд. Слова будуть від 3 десь до 12 літер. Ставай сюди, дивись на екран, час пішов! Слова, якщо ви кажете правильно, вони зникають. Клавіатура. Клавіатура. Конфлікт. Є. Банк. Є. Є. Аптека. Є. Так. Змія. Це що? Ліс. Ліс. Є. Ломбард. Є. Пісня. Пісня. Є. Фотограф. Є. Парковка. Не підказуйте, будь ласка. Парковка є! Кульмінація. Кульмінація, важке слово, є! Репетитор. Ні, неправильно. Близько, близько. Репортер. Ні. Там є літера У. Вакцина. Вакцина, є! Аплодисменты. Оплески, е! Струна, струна. Струна, е! Разлука. Ні, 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 ні. 15 секунд залишається, лише два слова. Русалка. Да! І ще одне. Руки. Складне слово. До речі, в мене він неабиякий, правда? Ще який. Дуже багато відомих хітів, які всі люблять і співають. Репертуар. Так. Але шкода, вже пізно. 14 слів з 15. Я вітаю Тігру! Та Тігра 5. Дуже гарний результат. Але побачимо, чи приведе він вас до півфіналу, чи ні. Я запрошую наступного гравця в студію. Так ось ти який насправді, Манюня. Слухай. В принципі, мені він подобається без голови більше, правда? Манюня, ну, я готова, а ти? Ще так. Час пішов! Вставай сюди. Літери на екран. Вечір. Вечір, так. Студент. Студент, так. НАТО. Ні. Нотаріус. Так. Адмірал. Так. Конфуз. Так. Автозаправка. Є таке. Гладіатор. Так. Гла. Гла. Маг. Маг. Гла. Маг, так. Оборона. Є. Вулкан. Є. Механізм. Є. Бухгалтерія. Так. Що це? Допомога. Допомога. Так. НАТО. Так. НАТО. НАТО. НАТО є. Треба замінити слова. Ну, місцями. Тона. Нота. Нота, є! І останнє слово. Так, швидше. Ми засікаємо час, на який у вас є 35 секунд. Не поспішаючи, можете вгадати останнє слово.
Так, так, не підказуйте, будь ласка. Ну, я можу сказати, що ви його бачили не тільки в кіно, я впевнений. Для того, щоб це побачити, треба підняти голову в небо. В нього є крила! Стоп! Час вийшов! Манюню, ви коли-небудь літали літаками? Так. А як ще можна назвати літак? Авіа... Лайнер. Ви, на жаль, не вгадали, у вас 14 слів. Я прошу вийти першого гравця. Отже, слухайте, а в нас реально запекла боротьба. Тігра і Манюня. 14-14. Рахунок в цій грі. Але перший гравець, тобто Тігрюля, відгадав 14 слів за 80 секунд, а Ведмедик відгадав 14 слів за 46 секунд. Він у півфіналі. У півфіналі грає Манюня. Щиро я вітаю, з тобою побачимось. Тігрюля, вітання синові, вам успіхів. Я оголошую наступний відбірковий тур. Питання. Ми чекаємо, я чекаю, всі хочуть. Увага! Скільки друзів було в Оушена у першій серії, якщо вірити назві фільма? Який вулкан зруйнував давньоримські Помпеї? З якої книги цитата «Рідкісний птах долетить до середини Дніпра»? Так, а ну йди сюди. От тут я не сумніваюся, що він костюм зробив своїми руками. Ова! Каже, перше. 11. Далі. Везувій. Так. Тарас Бульба. Друже, може подумаєш перед тим, як стрибати? Та куди йому думати? Неправильно! Алло, дивись, нарешті американці вирішили перезняти фільм «Самогонщики». Я перший американський гастарбайтер на Україні. Чи йде? Я щойно побачив екранізацію того, як американці висадились на місяць. Це було ось так. Отже, хто знає правильні відповіді? Швиденько, ну йди сюди. Давай далеко не ходити. Я вже молода, не дуже. Перше, це фільм «11 друзів Оушена». 11. «Вулкан Везувію». І мені здається, третє, це... Просто Везувій, але приймаємо. «Вечори на хуторі близ Диканьки». Так і так! Валечка, я тебе вітаю, ти граєш з нами на майданчику. Якщо, звісно, ти хочеш і ти готова. Я готова! Молодець! Максимочка, став три питання. Так, Алочка, вони вже готові. Отже, увага. Якого співака називають осавулом російського шоу-бізнесу? Скільки складів у слові «екзаменатор»? І що зображено на логотипі Одеської кіностудії? Кажи. Газманов. Газманов. П'ять. П'ять. Парусник. Правильно! Діма Карлсон. Карлсон. Покажи спиною. Заводимо мотор. Ти знаєш, що в тебе там ці от крила склеїлись? Чи? Ну, буває, капремонт потрібно зробити. Капремонт. Добре, що не ласти, Алла. Добре, добре. Чим займаєшся? Живу на даху. Ну це геніально, звісно. Бомж! Макс, ми знайшли нашого барабашку. Хто зверху стукає? Діма, ти граєш конкурс. Я тебе вітаю. Конкурс називається «Кмітливий мандрівник». Хотіла би звернутися до наших глядачів. Справа в тому, що якщо ви чекали на питання, які вам мала поставити, так ось вам перше. Хто виступив на розігріві у Брітні Спірс під час її концерту у Києві? Все дуже просто. Заходите на сайт нового каналу та відповідаєте. У вас є час під час нашої передачі та потім ще півгодинки після неї. Це будьте уважні! Валечка, в нас конкурс називається «Кмітливий мандрівник». В цьому басейні ви будете мандрувати. Там сховано 8 фотокарток. Кожна з них щось значить. Це якесь місце,
або місцевина, або пам'ятник щодо якоїсь країни, навіть може бути людина. Ви маєте мені назвати країни. Хорошо. До яких має відношення фотографія? Зрозуміло? Так. На все про все, як завжди, 90 секунд. Час пішов! Пірнайте, Валечка, руками, ногами, спідницею. Сан-Франциско. Сан-Франциско? Ого, нічого собі. Країна, почекайте, країна Сан-Франциско. США, Сан-Франциско. USA, правильно. Італія, Венеція. Венеція? Так. Нічого собі, так. Флоренція. Два рази Італія не може бути. Не може подумайте бути. Ще раз. Тоді це... О! Так, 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 так. Це подумайте. Тоді я ще подумаю. Може, подумайте. Це Іспанія. Може, дуже Іспанія. На Іспанію. Франція, можливо. Ручками, ручками, ручками буде красивіше. Ви ж дівчинка. Це... Тадж-Махал, Індія. Правильно. Так. Так, що далі? Це хтось навіть. Це не щось? Це хтось? Це Грузія. Грузія! Правильно! Далі! А це Греція. Греція? Так, правильно. І тут... О, стоп, стоп, стоп. Ні, це не Греція. Не Греція. Греції тут немає. Я забула. Я забула, вибач. Це не Греція. Що за подстава? Я не знаю. Думай, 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 думай. Що це? Це може ще бути... Ладно, давай далі, далі, ну, далі. Ще якась людина. Це хто? Це хто красивий такий? Очі такі це красиві. Це такий іспанець якийсь. Ні, не іспанець. Він відома людина. Він грає в футбол. Ну, дуже відома людина. Дружина. Девід. Великобританія. Правильно. Девід Великобританія. Саме так, напевно, що називають Девіда Бекхема зараз за кордоном USA. Я прошу наших асистентів витягнути фотокартки, а ми подивимося і звіримо результати. Правильно? Дивимось, що то є. То є міст Golden Gate. Правильно, USA. Це дійсно Тадж-Махал і це Індія. Правильно. Це ансамбль народного грузинського танцю Сукішвілі. Це Грузія. Ей-яй-яй-яй-яй, Валечка. Я только что поняла, что ну, это. Ну, что це? Мне кажется, что это Украина, Крым. Так, це Херсонес, Таврійський, Україна. Але як приємно, що нашу країну хоча б інколи, але плутають з Грецією, так? Подивимося, що в нас далі. Отже, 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 це дійсно Девід Бекхем. І це Великобританія. Шкода, що ти не дійшла не сюди, бо ти це знала, я би, що конечно, це. Що це? Це Арабські Емірати. Це знаменитий остров Пальма, який створений іскусственно. Браво, молодчинка, яка розумничка. Ну, а ось це, що ти не вгадала, це є парламент Будапешта. Це? Там я ще не була, к сожалению. Угорщина, будеш, я вірю, я бачу твої очі. Ну і, звісно, це Венеція, тобто Італія. 5 балів з 8 можливих вона набрала за 90 секунд. Браво! Я запрошую наступного гравця на нашу сцену. Куди, куди, куди? Залітай до нас. Діма, він справжній, як ти, Карлсон, що живе? На даху. Що живе без даху, насправді, тому що я бачу, в нього є такий, знаєте, трошечки обезбашений блиск в очах. Діма, 90 секунд, 8 країн, час пішов! Вірнай, Діма! Давай! Діма, Діма! Діма, Діма! Так, так, давай, називай хоч що-небудь! Греція! Греція, так! Китай! Китай? Ні, це не Китай. Не Китай. А це не Мексика, подумай, близько, не Мексика, подумай, розгрібай, подивись. Не Мексика, поруч з Мексикою. Перу. Перу, правильно. Так, що там далі? Ну, Канада. Канада, так. Це хто? Це хто такий? Ісущий мальчик. Ісущий мальчик, що він робить? Нідерланди, ні, Нідерланди. Ні, поруч, близько, але не Нідерланди. 40 секунд лишається. Ладно, добре. Москва. Москва, так. Ні, Москва це не країна. Росія, Росія. Росія, так. Це що? Це хто? Австралія. Бо це кенгуру, правильно. Далі. Це що в нас? Хто це такий? Дуже відомий. Франція. Дуже... Франція, правильно. 20 секунд. Діма, ось тут, Діма, Діма, ось тут, подивись. Що Японія. Це? Що? Японія. Правильно. І ще одна.
Діма, 5, 4. Думай, пізний ще хлопчик, де? Не пам'ятаю. Виходь до мене. Я прошу наших асистентів, покажіть нам фотокартки, а ми з тобою перевіримо, що ти вгадав. Ходімо, Карлсон, що живе без даху, але, слухайте, молодець хлопець, правда? Дійсно молодець. Отже, це Мачу Пікчу, це Перу. Правильна відповідь. Яким чином, Діма, ти здогадався, що це... Фудзіяма і Сакура, тому Японія. Насправді, дійсно, вулкан Фудзіяма! Японія! Це що, Дім? Це Греція. Якийсь грецький храм, мабуть. Бо стиль... А як він називається? Не пам'ятаю. Афінський Акрополь знаходиться, звісно, в Афінах. Греція, правильно! Хто це, П'єр Діма? Рішар. П'єр Рішар. Візитна картка гумору Франції, правильно! Ходімо далі. Кенгуру. Це Австралія, правильно! Це в нас собор Василя Блаженного, Москва, Червона площа, Росія. Пісаючий хлопчик, щоб ти знав, знаходиться в Брюсселі. А це в нас що? Бельгія. На жаль, ти був близький до повної розгромної перемоги. Ну і цей хлопець канадійський кінний поліцейський. Все правильно. Канада! Я запрошую нашу красиву першу героїню в студію. Валечка, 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 Валечка. Валечка, ви здогадуєтесь, напевно, що сталося зараз. Шкода, але ти програла з рахунком 7-5, перемагає Діма. Але ти красунечка. Ну, знаєш, трошечки не пощастило. Побачимося наступного разу. Я оголошую перший півфінал. Отже, я із задоволенням оголошую перший півфінал. Ми зараз розіграємо путівку на двох до Єгипту. Країна давньої цивілізації та сучасного сервісу, вікових пірамід і величних храмів. Насолодіться відпочинком у раю, де завжди літо. Наш туристичний спонсор програми – Анекс Тур. Правила нашого півфіналу такі. Це транспортер, на ньому знаходяться валізи. Кожній валізі відповідає певне питання. До речі, чим складніше питання, тим більше цифра і навпаки. Ви берете валізу, кладете її собі на візок. Я ставлю питання, у вас буде 4 варіанти відповіді. Вибирайте лише одну. Якщо вона правильна, вам зараховують бал і валіза залишається вам. Якщо ні, ви повертаєте її назад на транспортер. На все про все 5 хвилин думати можна. 10 секунд, вам треба набрати 21 бал. Час пішов! Льоша ризикує на 11 балів. Це дуже складне питання. Зараз побачимо, що з того вийде. Які моря з'єднує Суецький канал? Середземне і чорне, середземне і червоне, червоне і мармурове, Егейське і мармурове. Середземне і червоне. Ви думаєте, що це середземне і червоне? Ось так думаєте, просто відповідати на питання на 11 балів. Правильно! Молодець! Манюня, давай! Манюня бере валізу з цифрою 7. Які літери презентують в інтернеті національний домен Німеччини? Д, Г, Гр чи ГМ? Д. Правильно, що тут гадати! Баге, Грузія, Гри, Греція, ГМИ! ГМИ! Ну, ГМИ, ще щось там, не пам'ятаю. Отже, питання на 5 балів. Яка споруда зображена на 2-гривневій купюрі? Луцький замок, Хотинська фортеця, Університет Шевченка, Софіївський собор. Хотинська фортеця. Тю! Луцький замок! Повертай валізу назад, повертай, повертай, Діма. О, Софіївський собор, вибачте. Але все одно неправильно. Софіївський собор. Ромео Льоша ризикує на 10 балів, і це означає, зараз він може виграти у першому півфіналі. Увага! Як називається дрес-код, за яким чоловік має вбиратися у смокінг? White tie, black tie, casual, formal. Black tie. Чому? Ну, це дрес-код. Black
Дай правильно відповідь! Чорна зірка, вертай! Ну це! Льоша, крокуй до мене з будь-якою валізою! З однією! Так, Льоша думає. Отже, Льоша, йди до мене. Ставаюсь тут. Давай валізу. Я сама впораюсь. Алла Борисівна, слава Богу, вже мільйон років гастролює з валізами по світу. Льоша. Любиш відпочивати? Дуже. А куди б хотів поїхати? Так, щоб тепленько чи десь, щоб холодно? Тепленько, дуже люблю тепленько. Тепленько. Але люблю зимові види спорту. Дуже. Теж любиш? Дуже. А що більше любиш, плавати в теплому морі? Плавати. Чи ганяти на сноуборді? Дуже плавати, обожнюю. Любиш, так? Обожнюю дайвити. Чого ж ти так переживаєш, Льоша? Чого ж ти так переживаєш? Це... Туреччина чекає на тебе, Льоша! Туреччина! Це тобі! Льоша, ти граєш в суперфіналі, окрім того, ти будеш змагатися за 50 тисяч Мадонни, якщо Педан гарцює в ролі Примадонни. І це, здається, не менш яскраве шоу «Пакуй валізи» та його ведучий Олександр Алла Борисівна Педан. Рада вас бачити на нашому шоу, в якому грають звичайні і надзвичайно цікаві, красиві, переодягнуті люди. Сьогодні ми маємо змогу знову ж таки розіграти путівку на двох до Єгипту! Наш туристичний спонсор Алекс Тур! Макс, Алла. Я літаю, я в раю. Я Алла. Прошу тебе зараз поставити три питання нашій аудиторії, тому що оголошую відбірний тур! І як звали брата слов'янського просвітителя Кирила? Скільки негринят було в романі Агати Крісті? Яке слово поєднує кухонне приладдя та фігуру вищого пілотажу? Ну що, Ксенія, кажи. Перше? Міфодій. 10. Штопор. Макс! Ось тобі на-на-на. Не встигли навіть в пляшку залізти, а вона вже дала всі правильні відповіді. А мені цікаво, Ксенія, як ти потрапила до нас на передачу і звідки ти? Я із міста Києва. Так. Я ВКонтакті виложила свою фотку в костюмі. І ти, Олександр, мене вибрав. Де тут Олександр? Я перепрошую, вибирав Олександр, а зараз тут Алла Борисівна Пугачова. Але я вітаю переможця нашого конкурсу ВКонтакті! Увага! Яка назва поєднує купальний костюм та острів у Тихому океані? Кого з трьох мушкетерів зіграв актор Веніамін Сміхов? Стрілець вибив на мішені трійку, п'ятірку та влучив в яблучко. Скільки всього очок? Дівчинка в халаті до нас прийшла, щойно з ванної. Як не підійти? Ксюша, кажи перше. Бікіні. Атос. Так. 18. Ксюша,
Что это за халат? Я столбовая крестьянка, попрошу. Столбовая? Ну да, из золотой рыбки. А, ты да. Столбняк? Ну да, местами бывает, когда с желаниями переборщу, да. Так, Ксюша, звитки? Запорожье. Класс. Класс. Чем занимаешься, что крестьянка? Я поднимаю людям настрій, я ведуча. Серьезно? Да, ваша коллега. Все меняемся. На, тримай, я пішла грати в конкурс, який називається... Зикалочка. Голоди пензли! Дуже, в мене для тебе є завдання. Вибери собі помічника на цей конкурс. Давай. Вставай, Єва. Боже, яка красуня Єва. Кажи. Це дівчина з провінції, я так її знайшла. Ага. Ну, біля грядки. Зшила зі скатертинки її платтячко, привела сюди. А май. Єва говорить взагалі? Ні. Єва, побачилась на конкурсі. Я пішла, бо в нас вже починається конкурс. А перед тим я хотіла би звернутися до наших глядачів. Вам по-перше оплески, а по-друге, я ставлю друге запитання. Для нашого конкурсу «Квест на дивані» зараз ви, якщо правильно відповісти на друге, а потім на третє запитання, маєте змогу, не виходячи з дому, виграти путівочку на двох за кордон. Отже, увага, питання. Скільки годин триває кінострічка, що має назву «Найдовший та найбезглуздіший фільм у світі»? Заходьте на сайт нового каналу протягом нашої передачі та ще півгодини після неї ви можете відповідати. Успіхів вам! Ксенія, дивись, тобі зараз треба вибрати собі помічника. З ким прийшла? Взагалі-то ні з ким, но хочу короля. Короля! Король, біжи до нас, бігом! Отже, ти, король, зараз будете грати в гру, яка називається «Головатий пензлик». В тебе є і голова, і пензлик, який прикріплений до неї. Король, ставайте, будь ласка, ось там, праворуч. Це ваше буде головне місце. Ви будете нам допомагати вгадувати. Я буду показувати тобі предмети. Ти будеш своєю головою без рук малювати його на цьому мольберті. 90 секунд, безліч предметів. Скільки наш пан король Ігор вгадає, стільки балів і отримаєш. Все зрозуміло? Так. Дай 5, час, пішов! Бігом, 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 бігом. Король, тримай мікрофон, тримай, а ти все показуй, давай. Ні, головою сюди, молодець. І малювати без рук. Пензлика не торкаємося. Ого, ого. Ти впевнена, що це воно? Слухай, а глянь ще раз. Так, молодець. Підтримайте дівчинку, мені здається, що вона... О, оце ближче. Зверху замалюй, так замалюй зверху. Що це? Як ви думаєте? Друге, перше не дивіться. Ну? Більше на лампочку похоже. Правильно! Далі! Чекай, дай поправлю. Бульк, давай. Так. Лишається 30 секунд. Це лестниця, да? Драбина, правильно! Чекай, поправлю. Давай. Крок вперед зроби. Досить мені кланятись, я розумію, що я Алла Борисівна Пугачова. Давай. Так. А взагалі-то подібно. Ну, щось в цьому є. Що це? Якщо врахувати... Похоже на утюг, який стоїть... Ні, якщо врахувати, що це частина тіла, то це що? Ну, нос, мабуть, у Буратіно. Правильно, просто ніс, цього досить, вистачить. Ксенія набирає 3 бали, якщо я не помиляюсь. Дякую вам, пане Ігор, я запрошую наступних наших героїв. Так, Ксюша і Єва. Швиденько ставай там. Мольберт готовий. Час пішов. 90 секунд. Ось. Так. Молодець. Нічого собі. Ну, в принципі, що це? Що це? Як ти думаєш? Єва, кажи голос. Чебурашка. Телепузик. Телепузик, ні. Ні-ні-ні. Давай далі, наступне слово, давай.
Так. Давай, молодець, а гарно малює, але тільки не виходить нічого. А, що це? Ну, на що подібне? Нота якась. Та ні! Там є кніпочки, що не бачиш, вона малює. Пульт! Телефон мобільний! Правильно! Давай далі! 40 секунд залишається. Сумка! Ні! Ковшик! Ні! Там ще троянда збоку така. Шляпа! Правильно! Давай далі! Це було? Давай! 20 секунд залишається. О, що це? Що це? Думай! Дзеркало, там відображення. Ну, а що вона малює? Дзеркало, відображення. Що там намальовано? Дівчина, я не знаю. Нічого собі, дівчина. Що це? На вас схоже. Вставайте тут, зараз дізнаємося, хто переміг. Запрошую першу пару гравців до нас. Отже, Ксенія проти Ксюші. Перемога за Ксенію. Ні, так? Ксенія, Ксенія, 3-2. Ігоре, дякую вам за допомогу. Ви вивели Ксенію до півфіналу. Я оголошую наступний відбірний тур. Нітамі, Максимка. Увага! Як звали головного героя повісті Гоголя «Вій»? Що означає літера «О» в абревіатурі ГМО? Ого. В якому океані розташована Маріанська западина? Кухар, вставай. Кажи, Льоша. Хома його звали. Хома. Хома. Хома, правильно. Второй організм. Так, третє. Тихий океан. Льоша, кажи, звідки? З Києва. Чим займаєшся? Організовую безпечність в ночному клубі. Льоша, я тебе вітаю. Ніжечка. Ти граєш з нами тут, на майданчику. Куме, Максимка, ставь питання. Щось ви чим далі в ліс все більше і більше плутаєтесь, моя кохано. Слухай, доживеш до моїх років, поговоримо. Ось таким ритмом не знаю. Наступні запитання. Як називають страх перед замкненим простором? Кого підковував левша? Якщо дитину зачали на травневі свята, в якому місяці вона народиться? Так, бачу, тут у нас непонятне щось, але звати Боря, вставай. Кажи, Боря. Перше питання. Молодець, ти молодець, Боря, молодець. Я забув! З третьої спроби ти видавиш себе. Оди відповідь. Ти, вставай, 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 красунечка. А клаустрофобія, блоха і січень. Так! Давай, спускайся. Ой, ой. Ірочка, ти на каблах? Так, є трошки. Відпочинемо, посидимо, так, як дві куми. Як виносити оце, я не знаю. Кажи, звідки ти? З Києва. З Києва. Чим займаєшся? Я юрист. Серйозно? Так. Да. Вірю. Знаєш щось, от я дивлюся на твою мушку оце над губою і вірю. Я тебе вітаю, ти граєш в нашому конкурсі, який називається «Пазли». Пішли, ти готуватися, а я, знаєте, піду пограю з нашим Льошею. До речі, конкурс називається «Пазли» і це не просто так. Льоша ще не знає, що він дятел. Ну, в гарному сенсі цього слова. Льоша, дивись, це дуби, колдуни. Білка заховала туди частини пазлів. Ти як справжній, вибач на слові, дятел. Слухайте, я так з охоронцем спілкуюся різко, що в принципі можу не дожити до кінця передачі. Льоша, ти маєш дістати пазли і скласти їх ось тут. З 12 пазлинок складеться 3 пазли по 4 штучки. Зрозуміло? Так. Да. На все про все 90 секунд. Я вірю в тебе, Льоша. Ти дуже красивий. Ти настоящий полковник. Час пішов! Тема пазлів – літальні апарати. Тобто все, що вміє літати. Льоша, давай, бігати треба трошки. Ворушись.
будь як на роботі, уяви собі, що твій нічний клуб зараз хтось намагається атакувати. Що ж ти його тулиш? Ну, хай буде так. Ні, мені, в принципі, подобається. Тут ніч, а тут день. Льоша креативний. Так. А, молодець, Льоша. Тут торчить, там не то. Льоша, ти геній, поки що. Льоша, напевно, що давно був дитиною і забув, як це робиться. Так. Знаєте? А Льоша нічого. Нічого не робить поки що по темі. Так, молодець, Льоша, бігай! Підтримайте Льошу! Півхвилини залишається! Льоша! О, нарешті хоч щось збіглося! Фух. Льоша, Льоша! 10 секунд залишається, давай! Хоча б одне! Ні, не... ну кидай, кидай, кидай! Молодець! І біжи вправо, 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 праворуч біжи! Льоша, йди сюди. Будуть у нас зараз з тобою розборки, не по-дєцьки. Вставай, будемо дивитися, що ти тут наскладав. Льоша, от знаєш, в принципі, 3 пазли з однієї картини, правильно? Але нічого, що в тебе тут торчить, Льоша. Недоработки. Льоша, ти не думав, що тут щось торчить? Ти А, мав прийти з лобзиком, або Б, переставити його ось сюди. Ну, в принципі, якби ти прийшов з лобзиком, тебе б нічого не зупинило взагалі. Це Міжнародна космічна станція. Але я зараховую тут лише 2 пазли, бо третій стояв не на місці, правильно ж? Правильно. Льоша, якби всі так бачили світ, то ми б тоді не навчилися літати, знаєш? Бо цей такий собі дирижабель такий не склався би докупи. Ну, як мінімум, напевно, що ось так було б краще, а це було б в інший бік. Що ні? Що ні? Так, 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 все. Сюди. О, навіть так краще. Льоша, нуль. Нуль на другому пазлі. Ну і ось тут, Льоша, ти молодець. Мені здається, що цей салон з літака нагадує тобі твій нічний клуб. Бо там наливають так само тобі на шар, так? Льоша, 3 пазлинки тут і взагалом 2 плюс 3 буде 5. Я запрошую наступного гравця і побачимо, як він впорається з цим завданням. Ірочка Іруська, красуня Іра, який чогось в шапці завалявся середньовічний одяг. Іруся, ти зараз будеш білочкою, бо тобі пощастило більше, Льоша був тільки що дятлом. На все про все в тебе 90 секунд, тобі вірю, маленька. 1, 2, 3, час пішов! Давай! Ірочка Іруська, красуня Іра, який чогось в шапці завалявся середньовічний одяг. Іруся, ти зараз будеш білочкою, бо тобі пощастило більше, Льоша був тільки що дятлом. На все про все в тебе 90 секунд, я в тебе вірю, маленька. 1, 2, 3, час пішов! Давай! Бери будь-яких, будь-яких місцях! Тема цих пазлів – мешканці підводного світу. Все, що живе під водою. Дивись, так все дуже просто. Чіп, стало. Молодець. Біжи, біжи, леді! Бігай швидко! Бери по 2! А можна по 2? Можна по... Боже, яка чемна дівчина. Я такого кисневу. А можна брати по 2? Та хоч по 3. Ні, ну... Ну, ну, ви знаєте... Ну, да, нічого. Нічого. У тебе ще 45 секунд. Так, ходи, молодець. Сядись сюди. Чуєш, може тобі скотч дати? А як його? Чи суперклей якийсь? Це зрозуміло. Приблизно. 30 секунд. Да. Так. Ви знаєте, я думав, що Льоша однозначно програє, але тут є шанс ще... Давай, клас! Переверни якось, може.
розумію. Тісно, що ж тут? Як тут можна зрозуміти? О, все. Давай, давай, давай. Іра. Іра, як давно було дитинство, так? Так. Ну, давай розберемося з цими... Я просто не встигла їх перекласти. Ну, знаєте, що це? Це медузи, яких засунули в м'ясорубку. Або в шейкер. Приблизно так. В принципі, я навіть не знаю, одну зарахуємо тут чи ні? Давайте одну зарахуємо. Одну зараховуємо. Йдемо далі. Ого! Це краб. Як це краб? Так, це салат з крабів, Іра. Це порубала крабів, причому розкидала їх по всій кухні. І зрозуміло, їдемо далі. Два пазли на місці. Але тут цунамі наздоганяє дельфіна. Ну то краби домішалися трошечки. Іра, один, два, три. Все. Вставай тут. Я запрошую Льошу до нас на гральний майданчик. Льоша, ти не повіриш, але в порівнянні з Ірою ти пазловий геній. 5-3 перемагає Олексій! Ну і я з задоволенням розпочинаю шостий відбірний тур. З тобою побачимося в півфіналі. Увага! Скільки цифр в українському поштовому індексі? В якому місті знаходиться Колізей? Яке ім'я об'єднує радянського лідера та видатного російського режисера? Ставай сюди. Ти хто? Артем. Молодець, я Артем, кажи. Кажи, перше. 5. Рім. І, може бути, Гайдай. Ім'я? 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 Леонід. Дай руку, я злажу. Бо Леонід Брежнєв – улюблений Алочкін лідер. І Леонід Гайдай – улюблений Алочкін режисер. Що за костюм? Кіт у чоботах. Кіт у чоботях? Підніми ногу, кіт. Вище, кіт. Потримай йому ногу. Потримай. Кіт. Що, чоботи по дорозі загубив чи що? Жарко. Хоча, в принципі, кіт, з такою рослинністю на ногах тобі чоботи не треба взимку. Так, кіт, ти готуєшся? Ти колись сам роботиш. Які моря поєднує Керченська протока? На чому пересуваються учасники під час гри в поло? Якщо мовчання – золото, то що ж є срібло? Давай. Значить, об'єднує море між Азовським і Чорним, Керченський пролив. Так. Второе. На поло – це на конях грають. Так. І третє – мовчання золота. А що срібло? А срібло? Слово? Ні. Кажи, звідки? Київ. Ів, а що за коршун? Ти знаєш, як... О, я місний. Літіть з одним крилом. Я співала колись про тебе, здається. Так, я пам'ятаю. Ти хто взагалі? Я оборотень, так. Підходить. Беремо оборотня грати? Беремо! Беремо! Зараз в українських Карпатах з'явиться справжній оборотень, бо гра називається «Український вікенд». Ну, а я, звісно ж, хотіла би звернутися до наших глядачів. Глядачі, ви маєте можливість виграти путівочку на двох! Для цього треба відповісти правильно на три питання. Попередніх два я вже задавала, а тепер третє. Увага! У якій країні недоступна Вікіпедія? Заходьте на сайт нового каналу та відповідайте. У вас є час протягом нашої передачі і ще півгодини після неї. Успіхів вам! Дуже люблю цьомки, цьомки! Так, Тьома, ти зараз станеш гуцулом, а Алла Борисовна стане підкорювачкою Карпат. Я полізла.
Я полізна. Каблі бачили? Це смертельний номер. О Боже, о мама, о Боже, є! Ти серйозно? Хороша штука. Отже, правила гри «Український вікенд». Ви два гуцули. У вас є трембіти. Коли я ставлю питання, якщо ви знаєте правильну відповідь, ви дуєте в трембіти. Питання будуть, звісно, стосуватися України, бо ви гуцули, бо я в Карпатах, всі в шоці. Час пішов! В якому українському місті народилася голівудська актриса Міла Йовович? Тьома, кажи. Одеса. Ні, неправильно. Київ. Київ, так. Друге запитання. На базі якої кіностудії знімали знамениту кавказьку полонянку? Українська кіностудія? Одеська. Неправильно, Сергій. Довженка. Насправді це Ялтинська кіностудія. Ну подумайте, кавказька полонянка. Які краєвиди, яке море красиво було. Третє питання. Хто зіграв сільського міліціонера Грищенка у фільмі «Зелений фургон»? Дмитрій Харатьян. Насправді ні. Насправді ні. Той самий актор зіграв інспектора Лейстріда у фільмах про Шерлока Холмса. Давай, Сергій. Дуй, кажи. Не знаю. Не знаєш. Якщо ні, Борислав Брондуков. Але дуже подібно до Брондука. До якого українського міста їхали герої фільму «Про що говорять чоловіки»? Їхали в Одесу. Правильно! Два бали має Сергій. І, власне, зараз у нас матч-поінт. Якщо Сергій відповідає правильно, він виграє, тому що граємо до трьох балів. Питання. З яким українським об'єктом пов'язаний сюжет голівудського блокбастера «Трансформери 3»? Український об'єкт, відомий в світі. Давай! Чорнобильська станція. Це дійсно правда! Сергій, розвітаю! Справжній гуцул Сергій йде грати у напівфінал, який я, до речі, оголошую. Задоволенням перейду до другого півфіналу. Перед тим я вам нагадаю, хто переміг в першому. Це Льоша, справжній Ромео, який з переляканими очима всіх переміг і чекає своєї участі у суперфіналі, де буде змагатися за 50 тисяч гривень. Я, в свою чергу, із задоволенням розпочинаю все ж таки другий півфінал. В нас грають красиві та хлопці. Я нагадую, що ми досі не розіграли нашу путівочку до Єгипту. Країна давньої цивілізації та сучасного сервісу, вікових пірамід і величних храмів. Цілий рік світить яскраве сонце, а море завжди тепле та прозоре. Наш туристичний спонсор – Анекс Тур. Шановні мої котики та звірятка, це транспортер. На ньому валізи. Кожна з валіз позначена цифрою. За кожною закріплено питання. Чим більше цифра, тим складніше питання. Ви обираєте валізу, ставите собі на візок, я ставлю питаннячко, у вас буде 4 варіанти відповіді. У разі правильної відповіді валіза залишається вам, і ми нараховуємо вам бали. Якщо ні, ви повертаєте її на транспортер, граємо до 21 балу. Успіхів вам, на все про все 5 хвилин, час пішов! Давай, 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 Ксенія, давай! Ой, молодець! На 11 балів питання. Який американський президент подав у відставку після Йотергейтського скандалу? Уотергейтського, вибачте, я вже старенька, можу собі дозволити. Ніксон, Картер, Трумен чи Кеннеді? Хотіла? Ніксон. Ніксон? Да, відповідь. Правді, у 1974-му таки Ніксон подав у відставку через скандал! Олесь, Льоша, що стоїмо? Бігом давай, Льоша, давай! Ох, нічого собі, які в нас гравці сьогодні сміливі! Питання на 10 балів. Скільки важить ядро в жіночих змаганнях зі штовхання ядра? 2 кілограми, 4 кілограми, 6 чи 7 кілограмів?
6 кілограм. 6 кілограмів. Давайте так, я спочатку вам скажу, що в чоловіків воно важить 7 кілограмів. Тому у жінок воно важить 4 кілограми. Шкода, шкода, 4 кілограми. Прошу, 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 Серега, можна? Можна, не чекайте, час іде проти вас. Серега вибрав гламурну валізку, таку рожеву. Отже, питання на 6 балів. Як називають число, що може ділитися лише на одиницю і себе? Складне, просте, магічне або нуль? Нуль. Насправді це просте питання і просте число. Просте. Валізу повертайте назад. Ксенія. Що робить Ксенія? Ризикує на 10 балів. Ох, і Ксенія. Питання. Який з цих грибів не є отруйним? Так. Волоконниця, волокниста. О, тихо не підказуйте. Говорушка воскувата. Мухомор білий. Головач гігантський. Говорушка воскувата. Ви знаєте, головач гігантський може виростати до 10 кілограмів. І він не є отруйним. Це неправильна відповідь. Подумай, Алла, гарні назви для альбому. Головач хвостоватий. Питання на 10 балів, прошу. Як називають літературний прийом, який базується на перестановці букв чи звуків у словах? Піктограма, анаграма, ідеограма, панграма. Піктограма. Час минає, ви думаєте, це піктограма. Да. Насправді, піктограма – це схематичний малюнок, а ми мали на увазі анаграму. Залишається хвилина 40, поспішайте Сергію. Сергій бере питання на 9 балів. І питання таке. В якій галузі присуджують премію Кришталева Турандот? Театр, кіно, класична музика чи живопис? Театр. Так і да, принцеса Турандот. Героїня і п'єси, і відповідно, правильна відповідь на наше питання. Ксенія ризикує на 10 балів. Ксенія, на останніх секундах це ризиковане питання. Давай, давай, давай. Як звати султана, якому запорозці козаки писали листа? Мехмед, Ібрагім, Сулейман, Тимур. Сулейман. Султан Мехмед IV звали його. Валізу прошу повернути назад. Льоша, 40 секунд, поспішайте, будь ласка. Беріть 11. Чи 10, що ви там взяли? 10 балів. Льоша, прошу, питання. В якому місті народився Карл Маркс? Трір, Берлін, Мюнхен. Правильно! Сергій, є час, бігом, якщо встигнете. 6. Питання на 6 балів. І зараз вирішується наша доля. Питання на 6 балів. Яким було ім'я художника Айвазовського? Іван, Андрій, Федір, Дмитро. У разі правильної відповіді ви виграєте. Іван. Айвазовський, по батькові Константинович. Іван! І людина, яка має 15 балів, і грає в суперфіналі, це Сергій! Я вас вітаю! Сережа, прошу, беріть валізу одну, одну, одну. Так, взяв красиву жовтеньку, ставайте ось тут і не підглядайте. Сергій, за нашими правилами я відкриваю цю валізу і показую вам подарунок. Якщо він вам не сподобається, ви можете обрати другу валізу, але відмовитись від цього подарунку. Зрозуміло? О! Ви їдете в Карпати, Сергій! Подорож на двох до Карпат. Сергій, і я маю вас запитатися. Що ви зробите з цим подарунком? Ви можете його взяти, а можете обміняти на іншу валізу. Я міняю. Ви відмовляєтесь від подорожі до Карпат? Азартний мен, Сергію, ви. Я ігрок. Прошу,
беріть іншу валізу. Ви відмовляєтесь від Карпат, цю валізу я залишаю собі. Алла, ти розумієш, що відбувається? Максик, Максик, ми з тобою їдемо в Карпати, о, що відбувається. О, Луся. Отже, ви відмовились від Карпат. Жалко. І зараз ми дізнаємося, дарма чи ні. Знаєте, а ви любите розважатися взагалі? Да. Так по-справжньому? Да. Любите літні види спорту всякі? Да. Особливо пляж. Слухайте, ви зможете це робити на пляжі? Да. Тому що це пляжний теніс! Сергію, Сергій, але ви знаєте, я мушу, як справжня Алла Борисівна Педан, потиснути вам руку, тому що ви справжній азартний чоловік. Треба ризикувати. Хто не ризикує, той що? Не п'є шампанське. Правильно! Тим більше, що ви можете ризикнути ще раз у суперфіналі, причому ризик цей буде на 50 тисяч гривень. Я розпочинаю суперфінал! В фіналі грають Сергій, який з одним крилом, але таки прилетів до нашого суперфіналу. І Льоша, останній Ромео в Україні, Льоша. Правила суперфінал. За мною в валізі знаходиться предмет. Ви маєте ставити мені запитання щодо характеристики цього предмету. Я відповідаю лише так чи ні. Якщо ви знаєте правильну відповідь, ви кажете «стоп», і я вас запитую. Якщо ви відповідаєте правильно, ви отримуєте 50 тисяч гривень, я вам це обіцяю. Як ні, ми з вами прощаємось. І граємо з останнім гравцем до останньої секунди. Все зрозуміло? Час пішов. Льоша, ти бачиш? Помітиш маленьку коробочку? Ні. Це можна трогати? Так. Це предмет живої природи? Можливо, там фрукт? Ні. З якого матеріалу зроблено? Так. Ні. Механізм? Ні. Це тепле? Ні. Поміститься отаку коробочку? Так. Цей так. Так, це можна вибросити? Так. Предмет інтер'єру? Ні. Тиша. Це можна купити? Так. Знаходиться вдома. Наш час можна все купити. Знаходиться вдома. Ні. Какого цвіта? Так. Металеве? Так. Щодо характеристик, який він, м'який, твердий, питайтеся. Цвіта, цвіта. Легкий? Ні. Він, в нього є двигун? Ні. Длинний. Використовується? Ні. У медицині використовується? Ні. Механічна? Ні. Вже на ньому грають? Ні. Тиша. М'яка? Ні. У спортсменів, спортсмени працюють? Не в усіх. Зокрема, навіть дуже рідко, і це я зараз вийшла за рамки правил, більше я вам нічого не скажу, тому що зараз говорити будете ви. Льоша, прошу. Не знаю, санки, може бути. Ви кажете, що це... Санки, не знаю. Сані. Я приймаю вашу відповідь. Сергій, як ви думаєте, що це? Я думаю, це білет. Квиток. Отже, залізний квиток, так? Який можна викинути. До речі, вам буде цікаво дізнатися, що там, і пригадати фразу «його можна викинути?» І я сказав «так». Увага, ми рахуємо!
до нуля і відкриваємо валізу. Ви готові? 5, 4, 3, 2, 1. Це якір! Залізний якір, який таки можна і треба викинути за борт. Шкода, шкода, шкода. Потримай, він важкий, їх дали Борисівні. Да. Я вітаю вас з тим, що ви таки дійшли до суперфіналу. Я вітаю вас як азартна людина, яка проміняла подорож до Карпат на дитячий теніс. Я вітаю всіх глядачів з гарною грою. Ця передача називається «Батуй!» Ну, а нашим глядачам я нагадую, якщо ви берете участь у «Грік Квест» на дивані, то у вас є ще півгодини після закінчення нашого шоу. Відповідайте на питання на сайті нового каналу. Побачимось! Подорож вашої мрії чекає на вас! Пока! О-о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 -